Яка мета акції «Збережи ялинку»? Як це? Щоб зберегти, щоб не вирубувати ліси, для того, щоб розвивати в дітей критичне мислення, любов до творчості, любов до природи, щоб вони розуміли, що ялинку можна поставити не тільки живу, а ще і зробити зроблену своїми руками, яка буде набагато красивіша і принесе більше користі і задоволення.